Я вітаю всіх прихильників спорту, з вами Дмитро Тимохін. І сьогодні програма «Академія спорту» на нашому телеканалі розповість вам про чемпіонат України з плавання, який пройшов саме у Дніпрі у Палаці водних видів спорту «Метеор», який є і базою олімпійської підготовки для збірних команд України. Саме тут, в обласному центрі, у Палаці водних видів спорту «Метеор» відбулося дійсно справжнє спортивне свято плавання, де наші юнаки намагалися встановити нові для себе рекорди і показати найкращі результати. Одразу скажемо, що були і рекорди, і нові імена, безумовно, серед яких котрих наші спортсмени, наші плавці будуть претендувати на місце у збірній України. Тож з 3 по 6 грудня 2019 року у Дніпрі провели чемпіонат України з плавання серед юнаків. Провели в одному з кращих спорткомплексів України для підготовки спортсменів і для проведення змагань, а саме у Палаці водних видів спорту «Метеор», котрий є одночасно і олімпійською базою для українських плавців та збірних команд різного вікового рівня. Я вам скажу, що ми достойно проводимо соревнування сюди в Дніпропетровську. Всі з удовольствием нам приїжджають, ми їх добре розселяємо. Создаем все необходимые условия для того, чтобы им было комфортно в нашем бассейне. И я думаю, все довольны. Как обычно, Днепропетровск – это хорошая встреча, организация, никаких проблем. Нету, учасники дуже довольні, всім обезпечені. На чемпіонат України з плавання серед юнаків в місто Дніпро завітали 385 спортсменів з 23 областей країни та міста Києва. А змагалися вони в індивідуальному та командному заліках. Це найменша возрастна група, але приділяється така збірна команда, і ми їх вносимо в резерв збірної команди України. От Дніпропетровська і також всі області вносять в резерв. Формируется и сборная команда вот должна через час-два уже сформирована быть и выброситься, как говорится, ну, мы их выставим на сайт Федерации плавания Украины. Что впервые за период независимости у нас участвуют все абсолютно регионы. Большое количество все, это очень приятно. Спеціалісти відзначили важливість цих змагань для юних спортсменів, адже для багатьох з них це перехідний етап для наступного вікового бар'єру. Ну, это, конечно, это определенный этап в их многолетнем тренировочном процессе. Я думаю, это для них очень важно, это для них определенный барьер, через который они перешагнут и, сделав вывод, будут достойно тренироваться и потом показывать результаты. Для них это очень важно. Протягом 3 днів у Палаці водних видів спорту «Метеор» точилася запекла боротьба. Тренери, спортсмени та гості змагань, а це батьки-спеціалісти, відзначили високий рівень змагань і результатів. Є дуже хороші результати. Це молоді, перспективні спортсмени. І у нас, що виділяється, що фінальні запливи спортсмени, несмотря на свій возраст, уже проявляет хорошую технику плавания, стартов, поворота. Раньше у нас было десятки снятий, а сейчас вот проходят все технически грамотнее стартовая подготовка. Высокие результаты среди детей этого возраста. Вот как бы на редкость высокие результаты. Тут и Ермишина Анастасия, и вторая Ермишина, сестра из города Киева. Потом Жавтько из города Рівне, Шарій из города Черновці. Это спортсмены, которые показывают в этом возрасте довольно-таки приличные результаты. Отметить наших спортсменов – это Желтяков Александр, это Белецкий Илья, это первые места занимают. Они также участвуют все в эстафетных командных соревнованиях и довольно-таки прилично выступают. Первые, вторые места у нас. Вже на другий день порадувала збірна команда Дніпропетровської області у складі Ніки Шарафутдінової, Аліни Ткаченко, Антона Кочу та Олександра Желтякова, яка встановила рекорд збірної, а це вищі досягнення України серед юнаків до 15 років у комбінованій змішаній естафеті 4 по 100 метрів, а це спина, браз, батерфляй і вільний стиль. Результат 4 хвилини 13 секунд та 39 сотих. Шановні друзі, стартували учасники естафетного плавання та встановлення вищого досягнення України. На першому етапі стартувала Ніка Шарафутдінова. Ніка Шарафутдінова – майстер.
Юнацький рекорд України 3.57.80. Вище досягнення України 4.16.98. На другому етапі на виконання вищого досягнення України в Ладні Подорожського області стартувала чемпіонка України серед юнаків, майстер спорту Аліна Ткаченко. Они улучшили рекорд Украины среди юниоров на 3 секунды. Это очень приличный результат. Это радует, что у нас есть такие спортсмены в области, которые в дальнейшем будут достойно представлять нашу область на международных и украинских соревнованиях. Но он был очень важным, потому что мы собирались изначально бить рекорд Украины. И мы побили его. Все работали. Всі пропивали лучше, ніж свій результат. Один із учасників естафети у складі збірної Дніпропетровської області Олександр Желтюков вважається одним із талановитих та перспективних юних спортсменів Дніпропетровщини. Він дали виступає в останні роки і мріє вже про майбутні успіхи. Ну, встаю дуже рано утром. Иду на тренировку. После тренировки надо пойти в школу. И после школы тоже на тренировку сразу. Ну, хочу отобраться на чемпионат мира и Олимпийские игры. Ну, довольно это, как бы говорится, преемственность. Его папа плавал довольно-таки прилично на высоком уровне. Сейчас плавает Александр. Да, это перспективный пловец, и мы надеемся, что у него будет достойное будущее. И он будет представлять нашу сборную команду области на соревнованиях всех рангов, начиная от чемпионата Украины, Европы, мира. Я думаю, что он
довольно-таки приличный спортсмен. Очень достойно выступили в Харькове и достойно выступает здесь. Я думаю, что он сейчас покажет еще прилично. Особенно он здорово выступил в эстафетном плавании, показав результат 55-54. На последнем этапе вырвав, как бы говорится, эстафету довольно-таки прилично. Ми всі за нього боліли, тут всі трибуни боліли за нього. Взагалі дніпровські плавці радують своїми результатами, що говорить про плідну та правильну роботу тренерського штабу метеорівців. Ну, розумієте, звісно, високі результати. І якщо подивитися, з яким ентузіазмом діти боліють за своїх спортсменів, і тренери, і батьки, і любителі спортивного плавання, всі з ентузіазмом наблюдають за соревнованнями. І, я думаю, дуже цікаво у нас тут. Дніпрянка Анастасія Гримолюк теж одна з перспективних спортсменок, яка мріє про перемоги. В перший день я плыла 800 вольний, я улучшилась дуже хорошо і зайняла третє місце. Во второй день 200 вольний, 400 комплекс, тоже улучшила, но ничего не заняла. Больше привыкла к большим дистанциям, мне привычнее раскладываться, чем плыть быстро. Я люблю больше раскладываться. Вот для меня маленькая дистанция, это как-то, не знаю, не разложишься, никак. А вот на большой ты плывешь и можешь разложить силы и очень легко улучшать там результат. Я хочу попасть на Европу, хочу на мир. Хочу стати чемпіонкою України все-таки. В следующем году буду стараться. Це чемпіонат України – змагання молодшої категорії для збірних команд України. Тобто саме на цих стартах і йде відбір від юніорів вже у юнацьку збірну команду України. Обстановка, от я спілкуюся з тренерами, спортсмени, от іменно соревновательна, іменно дружественна. От, так що очень хороша. Резерв у нас дуже хороший, хороша перспектива. У підсумку в загальнокомандному заліку першості серед областей у першій групі перше місце завоювала збірна Дніпропетровської області. На другому місці – команда міста Києва. Бронзові нагороди у спортсменів Чернівецької області. Друга група – перше місце Чернівецька область, друга команда. Друге місце – Одеська область, на третьому – представники Закарпатської області. А залік третьої групи виглядає так. Перше місце – Кировоградці, друге місце – Херсонська область і бронзові нагороди у спортсменів Житомирської області. Ну, вважаю, що не можна плавати тільки одним стилем, треба хоча б інші якось підтягувати. Отличний рівень, багато знайомств нових, всього багато емоцій отличних, все класно. Як завжди, відзначимо гарний рівень змагань, без якого неможливо досягнути і результатів, і розвитку плавання в Україні. І приємно, що дніпровці тут серед лідерів. Ось так цікаво та насичено пройшов цей чемпіонат України з плавання серед юнаків у Дніпрі у палаці водних видів спорту «Метеор». І надалі наша програма «Академія спорту» буде ретельно стежити за усіма цікавими спортивними подіями, які будуть проходити в обласному центрі Дніпропетровщини та у Дніпровському регіоні. Я Дмитро Тимохін, з вами прощаюся, бажаю всього найкращого, займайтеся спортом і, безумовно, бувайте здорові!